Музей історії Дніпра видав унікальну книгу з шрифтом Брайля під назвою «Доторкнись до історії Дніпра». Сьогодні в нашій студії ми розкажемо про цей проєкт і, звичайно, познайомимо мешканців нашого міста саме з таким виданням. У нашій студії Вадим Прокопов, провідний науковий співробітник Музею історії Дніпра. Пане Вадиме, дякуємо, що прийшли і принесли з собою ці дві книжки. Доброго Вони такі дня. Великі і ще й з такими класними малюнками ви вже показали нам, ми вже почали дивитися трохи, а тепер, я думаю, у всіх є можливість трошки дізнатися більше про цей проєкт. Да, це одразу візьму в руки, щоб усім було видно. Да, це ось таке видання «Доторкнись до історії Дніпра», видання про історію нашого міста шрифтом Брайля. Да, хто не знає, шрифт Брайля – це такий випуклий спеціальний шрифт, випуклий текст, щоб саме незрячі люди, люди з порушеннями зору різного ступеню могли ознайомитися, да, з якоюсь інформацією, і також для них зроблені спеціальні тактильні малюнки. Да, це ще про малюнки поговоримо детальніше. Взагалі про цей проєкт, це ми реалізували Музей історії Дніпра, реалізували разом з Українським культурним фондом проєкт «Доступний музей». І він передбачає багато різних заходів, щоб зробити наш культурний простір Музею історії Дніпра, це, хто не знає, Воскресенська, 14, будинок губернатора. Зробити його доступним, ну, не тільки для всіх мешканців, да, і гостей міста, але й також для людей з інвалідністю, які мають порушення рухового апарату, тому що у нас є зовнішній пандус, да, можна заїхати, а далі у нас є три сходинки внутрішні, які, ну, проблематично їх долати. І ми зробили там внутрішній пандус, зробили мнемосхему. Це така спеціальна схема для теж незрячих людей, щоб вони самі зорієнтувалися по музею. Але одним з ключових результатів проєкту це є ось це видання. По суті, це є унікальним виданням в Україні. Історія міста, вона видана саме шрифтом Брайля для людей незрячих. Плюс також у нас тут лежить ще одне видання, це доступна екскурсія Музеєм історії Дніпра. Воно, якщо це книжка повністю шрифтом Брайля, тому що там з певних технологічних причин ми не змогли зробити додатковий дубляж звичайним шрифтом, то ось ця екскурсія, вона також доступна звичайним шрифтом, тобто люди просто, які мають порушення зору і погано бачать, але бачать, вони можуть, да, звичайно, шрифтом прочитати. Звідки взявся, да, така ідея, чому ми цим зайнялися? Тому що, чесно скажу, що ми перше з цим стикнулися, ну, особливо проблеми незрячих, всі чули шрифт Брайля, да, цікава тема, і ще до війни виникла ідея. До нас приходили люди з порушеннями слуху, з порушеннями зору, і ми з ними консультувалися. І ще до війни виник проєкт, отакий от доступний музей, ми його подали на УКФ, але почалася війна, і ми думали, що все вже, да, поставили хрест, але в лютому 23-го року Український культурний фонд сказав, що давайте починати реалізовувати, і ми це все закрутили. Чому доступна екскурсія? Тому що, ну, проконсультувавши спеціалістами УТОС, це Українське товариство сліпих, да, і його міським осередкам, нам сказали, що багато хто з незрячих, да, вони ще користуються шрифтом Брайля, і коли ми йдемо по залам, їм якусь треба додатковий матеріал, щоб вони також, да, щось там читали. Додатково якісь картинки тактильні, да, особливо оці от уже згадані, да, тактильні картинки, це, ну, напевно, одна із таких найбільш відома світлина. Відома світлина, да, будинок Крінікова або готель України, його первісний вигляд, да, початку 20-го століття. Тобто ця картинка є об'ємною, випуклою, і, ну, незряча людина може, в принципі, зорієнтуватися, що тут замальовано, але є нюанс, уже ми мали досвід, да, презентації для таких людей цих видань. Вони сказали, що да, воно класно, але все одно на деякі картинки треба все одно поруч, щоб у них був людина, яка їм підказує, що тут конкретно намальовано. Тобто він розуміє, тут описи, да, ще треба, щоб був. Описи, одно аудіо має бути. Це, от, до речі, теж унікальна фотографія, мало хто її взагалі знає. Це Вознесенська церква, знаходилася на вулиці сучасного Грушевського, знищена більшовицькою владою в 30-ті роки.
була, можливо, одною з найгарніших церков, і фрагмент порцелянового іконостасу у нас зберігається в музеї. І от ми вирішили, щоб незрячі люди також дізналися про таку унікальну церкву, яку ніхто не знає. А також оця от видання, да, «Доторкнись до історії Дніпра», ми назвали її, воно написано трьома авторами. Це кандидат історичних наук Олег Репан, Святослав Чирук, наш заступник директора музею історії Дніпра, ну і ваш покорний слуга. Тобто ми кожен... Задача була насправді складна в тому сенсі, що нібито виглядає, як такий прямо грозбух дуже великий. Насправді шрифтом Брайля, як ви розумієте... Ну так, це ж більшість, це шрифт Брайля, треба ж скоротити. Його треба, по-перше, скоротити, по-друге, при друку і при перекладі, при адаптації шрифтом Брайля, текст, більш наш звичайний текст, збільшується в 4 рази. А ви вже тепер трошки розумієтесь на шрифту Брайля? Скажу чесно, ні, я там деякі знаки запам'ятовував, але це доволі складно. Як виявилося пізніше, вже коли ми реалізували проєкти презентували, багато незрячих, вони не володіють також цим шрифтом. Да, от є така проблема. І да, є відсоток великий, який володіє, але й багато хто не володіє, з різних причин, не мали спеціалізованої освіти, треба, тому що це треба... Щоб хтось же навчив і знав. Або втратили зір вже в якомусь пізньому віці і просто фізично вже не встигли це зробити, навчитися ньому. І, по суті, продовження проєкту, це така сталість проєкту наша, яким ми також будемо займатися вже власними силами, це зробити аудіо. В аудіоформаті, щоб ті, хто навіть шрифтом Брайля не володіють, записати, тому що, в принципі, за нашими, за звичайний шрифт, це близько 30 сторінок. А що туди ввійшло? От яку саме інформацію ви вмістили? Ще тим більше три автори були. Яка інформація? Це, по суті, історія міста від козацьких часів і до сьогодення. Проблема, насправді, була дуже велика для нас, тому що, уявіть, величезна історія 30 міста. 30 сторінок – це майже неможливо. І вмістити в 30 сторінок. І тому ми поділили на трьох авторів. Кожному по 10. Олег Анатолійович, чому на кожному по 10? Да, Олег Анатолійович Репан, як козацький фахівець, він по козацтву писав, про новий кадак, про оце, якраз покажу, це зображення, це реконструкція Олександра Харлана, цієї фортеці, це, по суті, місто ще до Катеринославна. Справжнє місто до Катеринослава, щоб зорієнтуватися, це сучасна територія між красним червоним каменем і кадацьким мостом. Оця от забудова, вона, по суті, незмінна була досі. Ці вулиці, вони зберігаються. Тобто, якщо вас хтось питає, які найдавніші вулиці міста Дніпра, це саме в цьому районі. Хоча зараз це не показний район, там приватний. Звичайно, вже ж будувався, місто будувалося і розбудовувалося. Приватний сектор, так. І щоб також зорієнтуватися, де це ж знаходиться, це у нас церква. Свято-Миколаївський храм, тут, можливо, швидко знайду. Свято-Миколаївський храм, який там знаходиться, можливо, люди його знають, це от ми з дрона ще до війни знімали. Да. Найдавніших церков в нашому місті, це початок 19 століття будівля, а інституційно Свято-Миколаївський храм існував в Новому Кадаку з 1645 року, коли була заснована ця фортеця. Ми також таким чином боремося з міфами, російськими наративами. Далі наступний етап, звичайно, що Катеринославський, 18-19 століття, це у нас написав Святослав Чирук. І 20 століття, авторство було моє, але там теж був великий нюанс для мене, тому що 20 століття, воно величезне. І плюс те, що відбувалося тут під час революції, 17-21 рік, це, по-перше, дуже складна тема. Драматично, тому що влада колись дископічно тут змінювалася, і втіснути це навіть 2-3 сторінки, це було дуже-дуже складно. Як ви викрутились? Що туди додали? Ключові якісь події, про ключове те, що ми маємо знати, те, що це була, по суті, окупація, те, що більшовицька окупація. Місцеве робітництво, воно не підтримувало нас, насправді, радянську владу, навіть в 19-му році підняло повстання проти радянської влади, тому що безчинство і взагалі те, що радянська влада воєнний комунізм, то, що вони творили, місцевим людям не подобалось.
Плюс січові стрільці сюди заходили, і вони мали підтримку, особливо в передмістях. Ну, сучасний, думаю, такий той же самий новий Кадак, вони мали суттєву підтримку. Потім, да, також наша промисловість, і тут можна про багато заводів було сказати, але ну, ключовий завод – це ЮМЗ, це ракетна промисловість. І ракета не тільки та, що нам зараз, можливо, да, актуальна військова промисловість, але й мирний космос. Тому що мало хто знає, що КБ «Південне» майже підготувала лунний корабель, який мав посадити в 60-ті роки людину, прилунити, да, її на спутник Землі. Ну, але не реалізувався цей проєкт, там багатьох причин, але ми також це згадали і вмістили в це видання. Тобто до сучасності. А от сучасні якісь є у вас теж сторіночки? Сучасні теж є, абсолютно. Звичайно, що це стосується 2014 року, це стосується сучасної війни, оскільки Дніпро є, да, український форпост, по суті, да, таке запільне тилове місто, звідки тут і волонтери, да, і добробати, і багато бригад. Звичайно, ми про це показали, що історія, ну, зараз вона продовжується, да, історія зараз триває. І ну, від нашого покоління в багатьох випадках залежить майбутнє. Тобто ми от саме зав'язали на тому, що як тоді Дніпро був місто трьох фортець, як є ця теорія, да, Новий Кадак, Новобогородицька фортеця, Старий Кадак. Да, так і зараз теж Дніпро, по суті, є такою українською фортецею. І всю цю інформацію ми хотіли вмістити для незрячих людей, щоб історія міста була для них доступною. До речі, цікавий факт, ми самі, такі, у нас з цією презентацією було кілька містичних збігів. У нас презентація цієї книжки, ну, взагалі в стінах музею, відбулася 13 листопада на Міжнародний день незрячих, от який от нещодавно був. Це на день одного відомого педагога французького, який якраз незрячих вчив грамоті. До речі, шрифтом Брайля, перша книжка, да, взагалі шрифтом Брайля, також французький педагог, вийшла про історію Франції. Тобто такий перегук, так. він, я думаю, очевидний. Ну, ось така історія, да, от про це видання, якщо дуже коротко. Також в рамках цього проєкту ми зробили також музейний простір більш доступним взагалі для всіх людей, в сенсі тому, що з допомогою тепер мобільного додатку ви зможете скачати наш аудіогід і бачити і текстову, ну, тобто, якщо ви хочете самі походити по стінах нашого музею, познайомитися з експозицією, можете послухати аудіогід через телефон або почитати текст швиденько, щоб не слухати весь запис. Ну і також для англомовної аудиторії, англомовний теж буде присутній гід. Чудово. І є ще й такий гід. А скажіть, будь ласка, скільки взагалі примірників? Це ж складно випустити одну навіть книгу. Абсолютно, да, і вона, ну, доволі коштовна, тому, да, от знадобилися, да, і грантові ресурси. Тираж цієї книжки – це 30 примірників. Їм, ви всі ці примірники віддали в товариство незрячих? Частину віддали видавництво незрячих, частину по бібліотекам. Тому що ну, ми сказали, що видання, насправді це справжнє видання. Тобто це не сам видав, да, це не сам іздат, а це видавництво Герда. Нам також, да, їм велика за це подяка. Тут остання сторінка, звичайно, шрифтом намальована. Написано, да, видавництво Герда, тобто все як потрібно, видавництво дало нам також, да, оцей код ISBN. І, ну, як положено, в книжкову палату має відсилатися це видання, в бібліотеки, також спеціалізовані бібліотеки для незрячих в інших містах. Ну, там, оскільки унікальне видання, ми маємо його показати, але, звичайно, що і голові нашого місцевого товариства сліпих Горбенку Василю Григоровичу також ми, да, передали це видання. Але от він сам нам сказав, що він сам читає, і багато його теж знайомих читають, знайомих незрячих, але, да, нюанс в тому, що багато не читає. Ну, і відгуки вже є, так? Відгуки вже є, ми проводили тактильні екскурсії для незрячих людей в музеї, проводили вже для опорно-рухового апарату з порушеннями для людей. І відгуки от саме на це видання, те, що, да, це чудова ініціатива, але треба ще додаткове аудіо, тому ми, можливо, не знаю, частину з цих от видань чи QR-кодом якимось оснастимо. Ну, тобто це, додасте вже, ну, можна буде. Додамо, вже. Тому що ну, тираж невеликий, це якби там було 5 тисяч, це було б складно. 30 цих видань, ми їх, можливо, оснастимо цим QR-кодом за аудіогідом і його власноруч реалізуємо. А взагалі в Україні, от ви казали, що це справді велика проблема, і таких книг майже не випускають. Як в Києві, наприклад, відреагували?
мали? Чи відправляли ви туди? Ну, поки що ми його насправді тільки ж отримали, да, і ми зараз в процесі цієї презентації, і зараз ми з вами про це говоримо. Ще таких от прямо відгуків від інших міст ми не отримували, але загалом ми цікавилися цією темою напередодні реалізації проєкту. Ну, зазвичай шрифтом Брайля, по-перше, оскільки воно доволі фінансово затратно, видають в основному або дитячу літературу, або художню літературу, тобто спеціалізовану рідко коли видають. Ну, а історична вона то важлива, але це дуже рідко. Тобто в Україні ми такі не... Немає такого нічого. Тобто, так, тобто дуже рідко. Можливо, щось і є, я не буду стверджувати, але про історію міста точно перші. Так, історія міста шрифтом Брайля вперше, можна так сказати, вперше в Україні видана цього року. І саме про наше місто. Да, і саме про Це саме велике про досягнення, справді. І книга дуже солідно виглядає, ось так, як і ви її показували, я ще раз покажу нашим глядачам, ось подивіться, як дуже приємний на дотик. От і ті люди, які не бачать, і ті, які просто хочуть подивитися, що це таке, і їм теж цікаво, то я вам скажу, що вона виконана дуже добре, якісно, і тут і картинки, і шрифт, і все є. Тобто так, наче білі сторіночки, ми дивимося. А коли ми починаємо ось тут, наприклад, бачити це все, то ми, на дотик, відчувати. Вони так і кажуть. Дайте я побачу на дотик. Бачити на дотик. То ми це розуміємо. І ось тут такі дуже об'ємні, класні роботи. І чи є у нас такі фахівці, які це можуть все робити? А це київські, до речі, фахівці, ресурсний центр «Безбар'єрна Україна». Їм також велика подяка за співпрацю. Тобто вони теж є там, у них працівники незрячі, які фахово до цього підходять, перекладають. І велика ще нюанс з цими тактильними малюнками. Тобто їх треба адаптувати, їх треба надрукувати. І ми з ними в процесі реалізації проєкту були на зв'язку там ледь не щотижня, зідзвонювалися і там як що робити в строки, тому що це ж все ж таки гарантовський проєкт. Звичайно, строки, щоб також встигнути. Пане Вадиме, ми вас вітаємо, тому що це така перемога на рівні, на науковому. І це ми розуміємо, що є таке. Хочеться, щоб таких проєктів було більше. Звичайно, я знаю, що важко було вам це зробити, але ви впоралися і ось зробили справді грандіозну роботу. Дякую. Всі разом постаралися, і тепер ми маємо таку можливість ще й для незрячих людей зробити історію міста. І привернути увагу до потреб цих людей, тому що це дуже актуально, зважаючи на те, що у нас зараз війна, те, що у нас зараз дуже багато своїх проблем, і проблем в країні. Але проблеми людей з інвалідністю, вони теж актуальні, вони є, от ми з ними спілкувалися, дуже часто про них забувають. Ми таким чином зі своєї сторони, зі сторони істориків, науково-популярну історію для них виклали, і сподіваємося, що цей проєкт буде мати продовження. Так, дуже на це сподіваємося. І тим більше я хочу ще додати, що музей історії Дніпра став доступний. Ось в багатьох напрямках він вже доступний для людей різних категорій. Дуже дякую вам. Дякую. Вадим Прокопов, історик, сьогодні був у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші відео ви можете побачити у Ютубі. До завтра, до побачення.